Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає. Друзі, вітаю! Це Андрій Дрозда. Сьогодні глядаємо карту бойових дій за 3 січня. Надзвичайно активною і насиченою видалася ця доба. В нас є підриви складів із БК і знищення живої сили у тимчасово окупованих районах і півдня, і сходу нашої держави. Не встигли рашисти отямитися після ситуації в Макіївці, де за різними даними 300-400 окупантів було знищено внаслідок влучання хаймарсів по ПТУ там у Макіївці. Як подібно, інформація у нас вже з'являється з Херсонщини, і теж український генштаб звітує про знищення 500 окупантів в одному із селищ на лівобережжі Херсонщини, так само внаслідок високоточного удару хаймарсами. І дійсно, так виглядає, що Гіркін, він же Стрілков, був правий, коли попереджав, що подібні випадки будуть регулярними і частими. Тепер недаремно наш генштаб звітує тепер щодня про знищення 700 і більше окупантів, тобто величезні втрати рашисти несуть, а Пригожин і його вагнерівці вже на камеру скаржаться, що у Бахмуті їм дуже складно наступати, оскільки кожний дом там – це крепость, і брати сотні ліній оборони їм надзвичайно складно, а ще не вистачає техніки, боєприпасів. Про все це дуже детально сьогодні говоримо, як завжди, чесно, об'єктивно і щиро під час огляду нашої карти бойових дій за 3 січня. Не втрачаємо часу, починаємо. Тож, ситуація в нас на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна принципово не змінилася, але є цікаві деталі. Є уточнення, власне, на ділянці мапові Діпстейт у районі Дворічного, це район Лиману Першого, так його ще так називають, на північ від Куп'янська. Це дистанція, власне, від міста Куп'янськ до лінії фронту 10-11 кілометрів на північний схід. І ось тут, власне, у районі Осколу ріки Оскіл відбуваються уточнення лінії розмежування. Там і локальні бої тривають постійно, але в районі Дворічного дуже такі зміни насправді непомітні, як то кажуть, неозброєним оком. В нас за минулу добу відбулися буквально трошечки на якихось кілька сотень метрів змістилася лінія фронту у західному напрямку. Тобто, швидше за все, це уточнення ситуації, яка була, яку автори мапи власне просто виправили, дізнавшись нові якісь дані. В районі Горобівки та Вільжанки, мабуть, тут будуть розгортатися вже якісь активніші дії в майбутньому, коли почнеться глобальна така контрнаступальна операція у цьому напрямку. Наразі поки що тут все більш-менш спокійно, лише дуже випрямилася лінія фронту. Бачимо, цей клин в районі Лиману Першого зберігається, Вільшана і Лиман Перший, оці два села тут є ключовими для того, щоб розуміти, як буде ситуація далі розгортатися. Мабуть, бої будуть починатися саме за ці два населені пункти, або ж у районі траси від Дворічної до Тавільжанки. Тут транспортна артерія, тут теж можна очікувати якоїсь активності впродовж вже січня місяця. Далі у нас ситуація загалом незмінна аж до району Новоселівське, Коломийчиха, Стельмахівка, де росіяни намагалися, знову ж таки, контратакувати в попередні дні. Зараз ми відмотаємо ситуацію на декілька днів. Аж 30-го числа тут були суттєві зміни на карті. Показано контратаку росіян від Коломийчихи в напрямку Андріївки і, відповідно, Стельмахівки цих сіл. В останніх зведеннях, найновіших зведеннях Генштабу, є повідомлення про те, що знову було відбито атаку в районі Стельмахівки, але на мапі суттєво нічого не змінилося. Росіяни не здобули тут жодного метра території. Як бачимо, натомість, саме в цьому районі Діпстейт оновили дуже цікаві дані. Вони позначили ті російські підрозділи, які присутні тут по лінії фронту, які ведуть тут бойові дії. І можна на ось цих от свинок клацати і бачити, хто тут воює. 18-та мотострілецька дивізія росіян, наприклад, в районі Кривошиївки, Коломийчихи воюється якраз Стельмахівка, Новоселівське. Отже, тут ця дивізія веде бої з боку ворога. В районі Нежуреного під Сватовим ще 423-й мотострілецький полк. Вже на цій ділянці такі точно задіяні
підрозділи, от, і ми їх бачимо на мапі. Далі бачимо, лінія розмежування йде вздовж річки Жеребець, яка тут протікає так само на південь. Аж біля Макіївки ситуація активізується, і відповідно тут теж площанка Макіївка, ще одна визначальна ділянка цього фронту. І далі вниз аж до Креміної теж тривають дуже активні бойові дії. Загалом тут така інформація надходить і на цій ділянці від тих спікерів, які коментують саме бої на Луганщині і на Донеччині. Зокрема, Сергій Гайдай сьогодні в нас був в ефірі, теж говорив про те, що ініціатива тут загалом належить ЗСУ. Українським підрозділам подекуди росіяни намагаються огризатися, намагаються покращити свої позиції, як то в районі Стельмахівки чи Площанки. Час від часу вони затіюють тут якісь контратакувальні дії. Отже, в Площанці тут розміщений 5-й загін «Барс». Раніше вони вже воювали на Лиманському напрямку, там отримали на горіхи, відступили до Креміної, Сватового, і тепер ведуть бойові дії вже на цій лінії оборони. Крім того, тут же біля Площанки зафіксовано 234-й десантно-штурмовий полк ворога і ще цілу купу їхніх підрозділів ще південніше. Це Діброва, Креміна, Червонопопівка. Тут ми їх всіх можемо теж ідентифікувати. 74-та окрема мотострілецька бригада російська, теж вона часто з'являється в зведеннях, є телефонні перехоплення військових, які тут постійно ниють, що в них втрати і що багато поранених, 300-х, вбитих і так далі. 30-та окрема мотострілецька бригада, 35-та бригада російська і 488-й мотострілецький полк в районі Діброви. Зараз ми ще уважніше оглянемо безпосередньо Креміну. Я лише скажу, що в Сватовому з'явилося відео ураження складу із боєкомплектом. Там такий дуже потужний вибух пролунав і був зафіксований на камеру квадрокоптера. Можете легко в телеграм-каналах і навіть на нашому каналі 24-го в телеграмі знайти це відео. Ще Стерненко, Геращенко і інші поширювали його. Там палає аж до небес, тобто підтверджено вибухи саме складу із боєкомплектом у Сватовому. Вогонь просто грандіозного масштабу там здійнявся. Ну і таке враження, що там здетонувало все, що там було, і згоріло. Кажуть, що також було знищено і техніку, яка поруч стояла, і без втрат в живій силі з боку ворога не обійшлося. Тому в Сватовому знову снарядів у ворога точно стало менше, стріляти чим стало проблематично тепер після цього підриву. Ну, але це нова подія, яка позначиться обов'язково на ході ведення інтенсивності ведення бойових дій в майбутньому в цьому районі. Дуже добре, що вдалося виявити цей склад і його точним влучанням знищити безпосередньо. Щодо південнішої ділянки в районі Креміної, бо в нас тут два ключових таких пункти, Креміна, Сватове, про які всі говорять, то ворог намагався вести тут активніші контрнаступальні дії, покращити свої позиції у районі, власне, цих населених пунктів вже на в районі Зарічного, Тернів, Ямполівки і Торського. Це фактично Ямпільсько-Лиманський район. Тут що змінилося на мапі? Збільшилася, власне, ця сіра зона, яку ми тут бачимо. В районі Торського от ворог таку атаку, контратаку затіяв. Отже, бачимо, що була така конфігурація лінії фронту, це і від Діброви намагалися росіяни контрнаступати, трохи їм вдалося розширити сіру зону, тобто зону, де ведуться бойові дії. Відповідно, підрозділи українські трохи відійшли на захід в напрямку Зарічного, Торського, Ямполівки. От, однак ця ситуація докорінно аж ніяк не змінить. Навряд чи тут в росіян є ресурси довго підтримувати такий статус-кво, і вочевидь, що їм доведеться далі тут відбиватися від нових українських атак. До якщо в напрямку Торського ситуація трохи змінювалася, ініціативу перехоплювали росіяни, то південніше, власне, південніше Креміної, південніше тієї ж Діброви, тут навпаки покращила ситуація на користь ЗСУ і українських всіх підрозділів, які тут воюють. Ось відмотаємо назад ситуацію. Це якраз вже Сіверський Донець і Білогорівка-Шепелівка. Тут по обидва боки Сіверського Донця трохи підійшли
українські підрозділи в східному напрямку покращили свої позиції, що дуже важливо якраз в зв'язку з Білогорівкою, бо там росіяни ж постійно тиснуть, пам'ятаємо, в кожному нашому огляді ми констатуємо нові якісь штурмові дії, атаки з боку окупантів. Тепер українці покращили тут свої позиції, тобто відвоювали у ворога частину рубежів, позиції відсунули ситуацію більше на північ, на схід, і відповідно це покращення на нашу користь. Так само ми констатуємо зміцнення українських позицій південніше від Креміної, від Діброви, тобто справді підходимо тут ближче до міста Креміна, і є шанси, звичайно, ситуацію тут довести до переможного кінця. Якщо буде достатньо кількість ресурсів, то операція наразі, поки що констатуємо, триває біля Креміної, операція з деокупації цього району. І тут загалом контрольовано все, і бачимо, є позитивні сигнали. Рухаємося далі на Донеччину безпосередньо, вже Луганщину, Харківщину залишаємо у спокої. Загалом там все добре, хоча ворог намагається огризатися. І от ми тепер бачимо Соледар і Бахмут у нас на екрані. Що в нас відбувається тут? Соледар дуже побитий, понищений. Знову якісь нові кадри звідти з'являлися у телеграм-каналах. Насправді вони свідчать про те, що оборона Соледара триває. Ворог останнім часом трохи інтенсивність своїх наступальних дій знизив, але це порівняно, звичайно, просто з піковими якимись періодами, коли вони лізли, ці зомбі, хвиля за хвилею, то зараз трошки спокійніше. Однак ці атаки тривають, і від Яковлівки тривають на Роздолі, і на Веселе, і від Бахмутського тут на східних околицях Соледару ситуація принципово не змінилася. От, тобто по всій цій лінії від Яковлівки до Бахмутського тривають бої. Крім того, були у нас прильоти в цьому районі, в тилу, мається на увазі район Краматорська і Дружківки. Там росіяни випустили ракети по об'єктах, таких помітних об'єктах, так, окремо стоячих будівлях, прилетіло по льодовій арені, зокрема, у Дружківці арена «Альтаїр» постраждала дуже сильно. Можемо побачити кадри цих прильотів, пожежі, яка там відбувалася. На щастя, там обійшлося лише двома пораненими після цієї атаки за наслідками цього обстрілу. Однак розуміємо, що саме на цю льодову арену росіяни звернули увагу не просто так. Вона помітна, її розташування всім відоме, бо це такий публічний фактично закладка будівля, де відбували ігри хокейного клубу «Донбас». Цей клуб вже змінив декілька адрес, декілька домашніх арен. Спочатку він виступав в Донецьку, після окупації Донецька перебрався в Маріуполь. Тепер вже останнім часом грали у Дружківці хокеїсти. І ось знищили росіяни і цю арену. Потім в російській пропаганді, включно з всякими там проросійськими блогерами типу Шарія, почали розганяти історію про те, що там, у цій льодовій арені, знищили якусь величезну кількість військових українських, знищили хаймарси, якісь вампіри, інше озброєння західного типу. Все це спецоперація інформаційна, зрозуміла насправді. Це спроба росіян перебити хвилю, яка виникла після Макіївки, хвилю істеричну і панічну у російських засобах масової дезінформації і пропаганди серед російських воєнкорів, так званих, в соцмережах російських, коли родини цих мобілізованих, які сотнями загинули у Макіївці, вони починають ставити певні питання, намагатися навіть організовувати якісь протестні акції. Тому що росіяни придумали, це вдарити ракетами по Краматорську, по Дружківці, знищити там декілька будівель, в тому числі льодову арену, і всім починати кричати, що ось ми помстилися, відіграли ситуацію, так знищили в українській теж якийсь пункт дислокації ЗСУ. Зрозуміло, що наші так не розташовують сотнями людей в одному об'єкті наших військових, так, і відповідно це все просто російські фантазії, вигадки, спроба якось поправити ситуацію на інформаційному фронті в себе. Тому мотивація цього удару була саме така.
Крім того, цей удар потрапив в прямий ефір французького телеканалу. Такі кадри теж з'являлися. Відповідно, весь світ побачив, вкотре переконався в тому, що росіяни терористи б'ють просто по цивільних об'єктах, знищують і спортивні зали, і лікарні, і льодову арену ту саму, і так далі. Тобто для них саме такі цілі існують. Тож з цим розібралися. Дивимося на Бахмут. У Бахмуті ворог намагався прориватися знову і біля Підгороднього на півночі, і зі східних околиць. Є тут зміни за останню добу. Невеликі, але на користь, на жаль, ворога. От бачимо тут, наприклад, біля Підгороднього ще частину, от північну таку ділянку біля траси. Тут біля об'їзної захопили рашисти, і, власне, це десь приблизно 500-600 метрів в довжину, протяжність цієї ділянки, яку вони зараз окупували, і намагаються рухатися таким от фронтом на Підгородні. В Підгородньому тривають бої, там з'являлася інформація про те, що прикордонники наші там задіяні, Держприкордонна служба звітувала про те, що от їхні загони знищили, їхні підрозділи знищили загони вагнерівців, окупантів, декілька спостережних пунктів і зачистили там територію, водночас не втративши жодного нашого бійця. Тому тут ситуація складна, але під контролем. Крім того, бачимо східні околиці. Тут ворог знову ж таки повернувся до спроб захопити ось цей район забудови приватної на східних околицях Бахмута. І район Синіат, заводу Синіат теж активізувався. Повернемо, власне, знову ж таки на вчорашній день мапу. Побачимо, що от тут діляночку вони знову захопили, вигризли аж до цих озерець на сході Бахмута. І тут так само є просування вагнерівців у тому районі, звідки їх вже раніше вигнали українські підрозділи, оборонці Бахмута. Тобто, бачимо, від півночі, від північних околиць по всій східній лінії оборони Бахмута тривають активні бої і тривають спроби вагнерівців просунутися. Це відбувається всупереч, чи водночас із тим, скажімо так, як окупанти продовжують скаржитися публічно на те, що їм не вистачає боєприпасів, техніки, що їх не підтримує російський генштаб, Міноборони. Говорять вони це вже відкрито в присутності свого папіка Пригожина. І сам Пригожин каже, що Бахмут або Артемовськ, як його називають росіяни, дуже складно штурмувати і просуватися, оскільки кожен дім, кожен будинок там – це фортеця. Кожний дім – це крепость, і там прямо 100 ліній оборони, що вкотре підкреслює те, що Бахмут – місто українське, проукраїнське, воно чинить спротив. Лише силами українських військових, без підтримки там і населення, і так далі, це було б зробити значно складніше, маю на увазі обороняти Бахмут. І тут Пригожин і вагнерівці відверто зізнаються, наскільки складно їм просуватися в Бахмуті, що справді це мало не маленький Сталінград для них, так, якщо використовувати вже штампи радянської пропаганди, що там прямо в кожному будинку якісь такі рубежі, які долати дуже складно, от і оборонці Бахмута буквально кожен метр тримають оборони. Можемо, власне, послухати цю пряму цитату від Пригожина і його посіпак, як вони описують бої за Бахмут. І головний вопрос у всіх, да, коли візьмете Артемовськ. Артемовськ – це крепость в кожному домі. І тому за кожен дом ребята бодаються. Іноді не один день, да, іноді неділями за один дом. Один дом взяли, второй дом взяли, третий дом взяли. Что такое прорвать оборону? Они вам скажут, что такое прорвать оборону. Оборону прорвать – это сегодня с утра один дом взял, прорвал оборону, а за этим домом еще новая оборона, правильно? И не одна оборона. И таких линий обороны, сколько в Артемовске рубежей обороны? Ну, если сказать 500, наверное, не ошибемся, да? Каждые 10 метров рубеж обороны. Нам не хватает техники, БМП-3, и снарядов сотки не хватает, чтобы нам быстрее, увереннее двигаться по Артемовску. И припасов. Да, боеприпасов, да, ни техники не хватает.
нет ні боєприпасів, ні техніки, БМП-3 їм бракує і так далі. Тобто знову ниття з боку Пригожина і вагнерівців, що їм не вистачає зброї, зате гарматного м'яса в них хоч завалися. От вони ним і завалюють власне українські позиції, женуть на убій тих зеків, яких не мобілізували і так далі. І все це створює значні труднощі для оборонців Бахмута, тому що ну, вороги чисельно справді переважають, однак бачимо, що і в них є проблеми. І саме героїзм, майстерність і от самовідданість оборонців Бахмута створює ці нездоланні перешкоди для ворога. Не може він пройти, просунутися багато місяців, вже от вони б'ються, власне, об лінії оборони, які описує Пригожин. Каже, 500 ліній оборони, один будинок взяли, далі треба ще один брати, потім відкочуються назад вони. Тому бачимо, що описує Пригожин доволі реалістично те, що в Бахмуті не відбувається, не прикрашає абсолютно ситуацію в цьому сенсі. Ну, але чого вони очікували, важко сказати, бо раніше Пригожин, він же обіцяв взяти Бахмут там до Нового року точно. Там якісь вони дати собі, дедлайни придумували, все це не виконано було. І зараз вони вже пояснюють, чому в них нічого не вдається. Британська розвідка теж вийшла своїми висновками стосовно ситуації навколо Бахмута. І пишуть таке, що пік російського натиску на Бахмут уже минув, і найближчим часом успіх росіян мало імовірний. Кажуть, що вичерпуються резерви і ресурси вагнерівців та інших підрозділів окупантів, задіяних у штурмах Бахмута. І хоча частота піхотних атак на позиції українські довкола міста посилилася, але цій піхоті надають дуже незначну підтримку озброєнням, боєприпасами тощо. А Україна за останні 10 днів спрямувала суттєві підкріплення на захист цього сектора і, власне, погасила вже і частоту атак російських військ порівняно з піком у середині грудня. Ось що пишуть аналітики британської розвідки. І кажуть, що найближчими тижнями мало ймовірно, що Росія зможе досягти біля Бахмута значного просування. Тож ми, мабуть, що будемо і далі спостерігати такі незначні коливання лінії фронту, тобто десь будуть намагатися прориватися ці вагнерівці, оборонці Бахмута будуть їх відкидати назад, і оборона тут буде триматися. За різних там найгірших прогнозів кажуть, що можливо, що окупанти просунуться в східній частині Бахмута, але навряд чи прорвуться в основну частину міста. Ну що ж, ми вболіваємо за те, щоб взагалі жодного просування тут з боку ворога не було, щоб його стримали оборонці міста і відкинули його максимально на тих ділянках, де це можливо, якнайдалі. Щодо південної частини, власне, Бахмута в районі Опитного Іванграду, то ми фіксуємо також от біля сміттєзвалища, умовний район сміттєзвалища, отут певну зміну конфігурації лінії фронту, так, тут є певне просування, зокрема, в цьому секторі біля озера головного, біля дамби, от в східній частині, так, ворог тут знову просунувся метрів, ну, на сотню другу, так, це десь 250 метрів просування, якщо так на мапі поміряти. Біля Опитного Іванграду зміни лінії фронту немає, але в Опитному були зафіксовані нові спроби з боку ворога атакувати. Кліщіївка так само тримається, тут так само ворог атакував, розуміють всі важливість Кліщіївки, і за нею йдуть жорсткі бої. Далі от траса на Костянтинівку, і це якраз ціль, до якої максимально близько хочуть підібратися вагнерівці. Курдюмівка, Озарянівка так само змін тут не зафіксовано, але бої тривали, бої були. Що ж, далі у нас ситуація в районі Авдіївки. Біля Авдіївки були спроби знову штурмувати з боку Кам'янки. Спроби росіян штурмувати, маю на увазі, на Красногорівку прориватися, на Веселе, безуспішно. І тут біля Авдіївки відразу ж у нас Макіївка розташована. Там з'явилися кадри супутника. Фактично, що стало з тим ПТУ, яке накрили українські хаймарси? Була будівля от верхній частині екрана, ви бачите, такий прямокутник біленький внизу, вона просто зникла, стерта з лиця землі. Ну, там, за різними оцінками, було від 300 до 600 російських мобілізованих, переважно з Самарської області, принаймні там найбільший крик, лемент підняли, і губернатор Самарської області Азаров, з прізвищем Азаров, виступив на цю тему.
тему, визнав, що є багато поранених і загиблих саме з його області. Міноборони Росії визнає 63, здається, якщо не помиляюсь, загиблих, але різні джерела, в тому числі російські, всякі там воєнкори, кажуть, що рахунок йде там на сотні, від 100 і більше. Хто скаже 200, 300, Шарій взагалі про 500 писав. Ну, але вірити Шарію себе не поважати, тому будемо чекати вже більше деталей, бо приховувати там сотні жертв навряд чи довго росіянам вдасться. Цю цифру, яку Міноборони Росії визнало через розголос, їм все одно доведеться якось відкоригувати. Отож, Макіївку накрили, там ця втрата дуже болюча, йдуть якісь розслідування, розборки, хто в цьому винен, але цікаво, що сьогодні український генштаб повідомив про подібний випадок на Херсонщині. Чулаківка селом, там, де пів тисячі вже теж російських мобілізованих загинуло і поранених, спільно поранених і вбитих число становить 500 осіб. Саме в Чулаківці, ми зараз до Чулаківки доберемося. Крім того, є також дані з українських джерел, різні коментатори, там, яким доступні внутрішня інформація з внутрішніх джерел, кажуть, що в Макіївці там не лише мобілізовані, але цілком підготовлені специ загинули російські, тобто кадрові військові, які готували до ведення бойових дій в районі Донецька, вони там теж перебували в новорічну ніч, і їх там теж закатрупили ударами хаймерсів, вибухами БК, детонацією, тобто там ще треба розібратися, хто насправді там загинув. Можливо, там не просто якісь новопідготовлені мобілізовані, але були і інші військові з числа окупантів. Тож ми в Макіївку оглянули, ще декілька слів про Мар'їнку. З'явились кадри з Мар'їнки, того, як там виглядає поле бою. Бої там далі тривають в центральній частині містечка, отут, в цьому районі, який ми зараз на карті показуємо, це центр міста, фактично. Українські підрозділи, які тримають оборону Мар'їнки, не здаються, не відходять, тримають оборону. Це щось подібне до того, що Пригожин в Бахмуті описував. Кожен дім – це фортеця, кожен дім – це рубіж. На жаль, цих споруд, як ми бачимо, у Мар'їнці дуже небагато залишилось. Там танками, артилерією зносять все під фундамент. Бачимо, дерева такі обідрані, стоять без гілля, просто стовбури. І це захисники Мар'їнки зняли декілька кадрів того, як виглядають там позиції і що навколо відбувається. Це страшно на це просто подивитися. Все всіяно уламками, битою цеглою, деревом, трісками якимись. І фактично це якийсь марсіанський просто пейзаж, якийсь після ядерного вибуху, напевно, щось подібне в Хіросімі коїлося. Так виглядає Мар'їнка. Мар'їнка не здається, бо її тут тривають. От. Далі у нас ситуація більш-менш спокійна в районі Вугледара, тому тут не затримуємося. Запоріжжя. Знаю, що багато хто в коментарях пише, давайте детальніше говоріть про Запоріжжя, просять. Однак, коли тут активізуються наземні бої, ми про це скажемо. Зараз коротко можу сказати, що артилерія далі з обох боків дуже активно працює, і були прильоти в кількох населених пунктах, в тимчасово окупованих населених пунктах. Це Бердянськ. В першу чергу там були дуже гучні вибухи, тобто знову накрили якісь російські об'єкти, Чернігівка, тобто такі ключові логістичні пункти, там часто, власне, прилітає. Будемо, власне, стежити уважно, ми не пропускаємо нічого важливого з Запорізької області, бо тут найближчим часом може розгорнутися нова операція, от, власне, зі звільнення Приазов'я. І у нас залишається, власне, Херсонщина і Крим. Тут є декілька цікавих повідомлень. Щодо Херсонщини, то дійсно наш генштаб повідомив про такий населений пункт, який називається Чулаківка. Зараз ми його знайдемо, так, ось він вже є на екрані. Це ми змінимо тут на супутниковий шар, побачимо. Ось селище Чулаківка, воно на лівому березі вже від Дніпровського лиману, неподалік від, до речі, Кінбурзької коси, про яку багато ми говоримо. Отже, розташована Чулаківка прямо зараз тут по центру нашого екрану. І там прилетіло теж у якийсь пункт, якусь будівлю, де базувалися росіяни. Наш генштаб сьогодні прозвітував про те, що
Попередня інформація свідчить про те, що вдалося там поранити і вбити близько 500 окупантів. Чоловіківка, тут від неї, через неї йде дорога місцевого значення на захід, до Чаківського, Олександрівки, тобто до Західного узбережжя. Тут Кінбурська коса, так само район активного ведення бойових дій. Росіяни з цього району обстрілювали Очаків і узбережжя сьогодні Миколаївщини. Херсон і Береслав теж обстрілювали вчора впродовж цієї доби. Там, на жаль, є люди, які постраждали, поранені є, і про загиблого так само було повідомлення. А ось тут у Чоловіківці накрили саме росіян, саме військових. І будемо бачити, чи взагалі російські джерела про це будуть так активно говорити, як про Макіївку, чи спробують ситуацію якось погасити в інформаційному полі. Ну і ще один інцидент, про який було підтвердження останнім часом, це район вже Олешок, це ближче до Дніпра, до Херсону, село Саги поруч, там була відпочинкова база Гран-Прі, називається, і там теж прилетіло з Хаймарсів, з'явилось відповідне відео, але є джерела, які кажуть, що це раніше цей обстріл ще відбувся, просто зараз відео випливло, дійсно там ця база знищена. Загалом бачимо, що росіяни тут практикують таку поведінку, що вони селяться саме у відпочинкових базах, санаторіях, там їх легко вичислити і накрити, зрештою, бо їх там велика кількість перебуває. Отож, є в нас успіхи на Херсонщині, і бачимо, що активізувалися тепер наші артилерійські сили, які системно знову з нового року накривають ворога в цьому районі. Таке враження, що триває підготовка до активної контрнаступальної операції. Дуже детально ми вже розбираємо, завершуємо, власне, наш огляд новинами ще з Криму. В Севастополі знову прилітало цієї ночі. Розважаєв, місцевий гауляйтер, прокоментував ситуацію так, що там безпілотники українські збивала російська ППО, але вибухи були доволі потужні, і про їхні наслідки зараз складно говорити, бо деталі, звичайно, Розважаєв нам не розкаже. Знаємо лише, що він свою сім'ю вивіз, цей Михайло Розважаєв, з Севастополя на Кіпр, навіть домашніх тварин повивозив, дітей теж. Тобто не почуваються колаборанти впевнено зараз у Криму, і їм досить тривожно, там рівень терористичної загрози оголошено і так далі. Тобто вже пакують валізи фактично. Ну і з'явилось відео так само із Криму, з району ось цього, Армянськ-Красноперекопськ, це якраз вже перешийок до Херсонщини. Там американські аналітики проаналізували супутникові знімки, і з'явилася конфігурація російських окопів, траншей, яку лінію оборони біля Армянська, південніше від Армянська, вибудовують росіяни, окупанти. Ось як вони збираються там оборонятися від українського наступу, якщо він через Армянськ буде от просуватися, звільнення Криму операція, то от такі окопи, траншеї копають в такій конфігурації, три лінії, які сходяться в одну, будують там, власне, окупанти. Це між Армянськом і Красноперекопськом. Тут є траса, яка веде безпосередньо на південь, на степову частину Криму. Ось такі у нас новини, друзі, сьогодні. На цьому наш огляд завершуємо. Півгодини ми фактично оглядали ситуацію на фронтах, але було багато подій, було про що поговорити. Якщо вам сподобалося, напишіть коментар під цим відео. Не сподобалося, так само напишіть, кажіть Андрію, в два рази коротше треба, не треба стільки деталей, це нас не цікавить. Навпаки, якщо цікавить, то поставте лайк і напишіть про це, тому що важливо мати фідбек від аудиторії. Ми з вами побачимося вже завтра із новим оглядом карти бойових дій.